в'язальному каналі. Мене звати Діна, і сьогодні я запрошую вас на свій безкоштовний майстер-клас по в'язанню шкарпеток шпицями. Модель ви бачите перед собою на екрані. Це покроковий, попетельний майстер-клас, тож впорається з ним. Я думаю, що навіть початківець. В будь-якому разі ви можете задати свої питання, якщо вони у вас будуть внизу під цим відео в коментарях. Ну і, звичайно, якщо вам сподобається цей майстер-клас і ви зв'яжете по ньому шкарпетки, то, будь ласка, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Це дуже допоможе мені в просуванні каналу, ну і підтримає мене, тож я буду знати, що дійсно вам подобається такий формат відео. Ну, а тепер давайте перейдемо безпосередньо до в'язання. Набрати петлі, робимо кільце, далі під нього ось так посередині ниточку, підхоплюємо спицею, і в нас перша петелька готова. Далі ми накидуємо ниточку на палець, ось таким чином. І будемо працювати з цим довгим хвостиком, який йде від моточка. Так, є. Заводимо ось таким чином знизу у це кільце, яке на пальці, нашу шпицю. Далі в нас ниточка до метка, ми також знизу її огортаємо і виводимо через кільце. І далі затягуємо ниточку. Все, ось такий в нас метод набору петель. Знову у нас нитка на пальці, ми знизу, ось таким чином, в кільце вводимо шпицю, знизу знову підхоплюємо ниточку від моточка і витягуємо у кільце. Це друга є, ну, у нас вже їх 3. Знову знизу, в кільце, знизу ниточку від моточка і протягуємо в кільце на пальчику і затягуємо саму петлю. Все, ось таким чином набираємо необхідну кількість петель. Я набрала 64 петлі, і тепер мені треба замкнути їх в коло. Отже, я їх пересуваю до тросика, тому що мені треба зараз буде посередині витягнути тросик задля того, щоб в'язати методом Magic Loop. Якщо ви в'яжете на шкарпеткових шпицях, ну, то вам цього не треба робити. А я відраховую 32 петлі. Ось. І перегинаю тросик в цьому місці, роздвигаю петлі і починаю його витягувати. Ось таким чином. І далі петлі пересуваю на кінчики ось сюди на шпиці. Ось. І дивлюсь, щоб вони в мене не прикрутилися. Ось бачите, в мене тут все перегортаю шпиці таким чином, щоб ниточка від моточка була на дальній шпиці. І тепер нам треба замкнути в'язання в коло, і для цього будемо використовувати гачок. Отже, значить, я з дальньої шпиці підхоплюю петельку, накидую її на ближню до мене шпицю, і далі петля за нею, це перша петля, яку ми робили, я її перекидаю ось таким чином через тільки що переміщену петлю, і зараз мені треба її знову підхопити, ось цю крайню петлю, і перенести назад. Так? Зараз я її підхоплю, ось, і переношу назад, ось сюди. Є. Так? І підтягую ниточки. Все, тепер в мене в'язання вже буде йти по колу. Можна, якщо вам буде так зручніше, зараз повісити сюди маркер, щоб розуміти, що це початок ряду, але я не буду, бо тут є хвостик, і так буде зрозуміло, що ось у нас буде починатися ряд. Отже, витягуємо дальню шпицю і починаємо вив'язувати резиночку. Резиночку 2 на 2. Пров'язуємо 2 лицьові петлі, одна, друга, і 2
виворітні, одна, друга. І повторюємо 2 лицьові, і 2 виворітні. Після того, як ми пров'язали всі петлі, ми підійшли до ось цього місця, де розділяли ряд навпіл, так, і ми перегортаємо шпиці таким чином, щоб ось ці петлі, які на троску, вже були на передньому плані, так, ближче до нас. І ось так ми починаємо рухати ці петлі до краю шпиці, так? Ось, щоб ми могли продовжувати в'язання. Ну, а дальню шпицю ми витягуємо, так? І нею будемо пров'язувати петлі, які в нас попереду вже. Витягуємо достатньо, щоб було зручно. В мене тут лицьова, тож я притягую і затягую добре петельку. Друга лицьова, виворітня, друга виворітня. І повторюємо. Лицьова, перша, друга лицьова і 2 виворітні. І так ми в'яжемо до кінця ряду, просто потім знову ж таки переміщуємо наші шпиці, в'яжемо по кругу необхідну нам довжину резиночки. Я буду вив'язувати 20 рядів, щоб вона була достатньо довга. Ну, а ви можете, якщо вам хочеться, можете зробити її поменше, наприклад, на 15 рядів. Ну, а я пров'яжу 20 рядів, і після цього ми будемо переходити до основного візерунка. Я пров'язала 20 рядів резинки, і далі ми переходимо до основного візерунка. І починаємо в'язати таким чином. Пров'язуємо 3 лицьові, 1 виворітню, 3 лицьові, 1 виворітню. Знову 3 лицьові, 1 виворітню, і так в'яжемо до кінця ряду. Всього таких рядів ми пров'яжемо 5. Тобто ось саме таким малюнком 3 лицьові, 1 виворітня ми в'яжемо 5 рядів. І в 6-му ряді ми будемо робити переплетіння. Отже, давайте пров'яжемо ці ряди. В 6-му ряді будемо робити перехрещення. І задля цього можна використовувати додаткову шпицю, можна використовувати гачок, можна взяти звичайну шпильку для волосся, тож дивіться, що вам буде зручніше. І ми починаємо пров'язувати рапорт нашого візерунка. Пров'язуємо спочатку 3 лицьові петлі, далі виворітня петля, і слідуюча трійка – це петлі жгута. Отже, ми беремо додаткову шпицю, знімаємо 2 петлі і залишаємо перед роботою. І пров'язуємо 3-ю лицьову петлю лицьовою. Я повертаю назад петлі на шпицю і також пров'язую їх лицьовими петлями. І виворітня петля. Все, це рапорт нашого візерунка, який ми будемо повторювати по колу. Отже, давайте ще разочок пров'яжемо 3 лицьові, 1 виворітня, і далі жгутик. 2 петлі зняли, залишили перед роботою, пров'язали 1 лицьову петлю. Так. Повертаємо петлі назад і пров'язуємо лицьовими. 1 і 2. І виворітня петля. Все, цей ряд в'яжемо так до кінця, і після цього знову починаємо в'язати наш рапорт візерунку. Тобто починаємо пров'язувати 5 рядів, звичайно, як ми починали 3 лицьові виворітня, 3 лицьові виворітня, по колу 5 рядів, а потім в 6-му ряді робимо перехрещення, як ми це зробили тільки що. Я пров'язала 7 рапортів візерунка,
І після перехрещення зробила ще один ряд. І зараз вже буду переходити до формування клину підйому. Ми будемо його пров'язувати на задній частині, там, де буде у нас формуватися п'яточка, тобто петлі передом ми просто в'яжемо за нашою схемою без змін, а ось позаду ми будемо додавати петлі з двох боків. І для того, щоб в нас було все це симетрично і гарно, то останню петлю, ось тут в мене виворітня, з ось цієї ближньої до мене шпиці я перенесу назад. І в мене буде ось тут з одного боку на початку виворітня, і з іншого боку також виворітня. Так, отже, я підхоплюю цю петельку, ось так, стискаю тросик і перекидаю цю виворітню назад. І все. І зараз я пров'яжу ось цю передню частину за малюнком, і далі ми зустрінемось на протилежній стороні. Я вам покажу, що ми будемо робити, як формувати наш клин підйому. Отже, в'яжемо перед. Я вже дов'язала перед, і зараз буду пров'язувати задню частину шкарпетки. І, як я вже сказала, ми будемо надавати петлі з обох боків, одразу після першої виворітньої і перед останньою виворітньою петлею. І клин підйому я буду пров'язувати лицьовими, тобто ми будемо додавати лицьові, ніяких візерунків вив'язувати не будемо. Єдине, що першу петлю, яку ми додамо, ми пров'яжемо виворітньою. Чому? Тому що у нас за малюнком ось тут іде смужка з 3 лицьових петель. І для того, щоб вона не загубилася, щоб вона була виділена, то ось бачите, ця смужка йде з обох боків, обрамлена виворітніми, тобто одна петля виворітня з одного боку і з іншого боку. Так, і тому вона виділена. Тож, для того, щоб ця смужка не злилася з нашим клином підйому, ми її також відокремлимо однією виворітньою петлею. Тому зараз я пров'яжу виворітню, а решту петель вже будемо пров'язувати лицьовими. Отже, починаємо в'язати. Першу петлю пров'язуємо виворітньою. І далі будемо робити додавання петель. Це ми будемо дуже просто робити. Ось між петлями є така перемичка. Ось вона. Я її буду підхоплювати і петлі пров'язувати схрещеними. Отже, зараз я беру і ось так накидую. Бачите, ось тут одразу йде попереду ця перемичка. Я підхоплюю ось цю петлю за передню стіночку і пров'язую виворітню, і вона в мене буде схрещеною. Ось таким чином. І далі я в'яжу за малюнком. Все, пров'язую до кінця ряду, і в кінці ряду зробимо те саме. Підіймемо одну петлю і пров'яжемо її виворітньою. Залишилася остання петля, тож я підіймаю ось цю перемичку між петлями, накидую прямо таким чином, щоб з петлі ниточка була попереду, і далі пров'язую за ось цю передню стіночку виворітню. Так. Може бути трошечки незручно, але треба це зробити, щоб не було дірочок. Все прив'язали, і остання петля у нас виворітня. Все, ряд у нас завершено, і слідуючий ряд ми в'яжемо за схемою по візерунку. Тобто ніяких змін у нас не буде, і додавання петель ми будемо робити через ряд. Тобто зараз ми вже зробили додаткові петлі, слідуючий ряд пров'язуємо без змін, і ці додані петлі пров'язуємо виворітніми, як ми їх тільки і пров'язали. І вже через ряд ми знову зробимо додавання петель.
І ці петлі будуть лицьовими. Ми вже підхопимо трошки інакше ниточку між петлями, тож давайте дов'яжемо цей ряд слідуючий і через ряд зустрінемось саме з задньої сторони нашої шкарпетки. Я вже пров'язала ряд, передню частину, отже, переходимо до додавання петель. Значить, ми пров'язуємо виворітню петлю першу, і далі підхоплюємо ось цю перемичку між петлями. Ми її трошечки інакше будемо підхоплювати. Отже, якщо для виворітніх петель ми накидували ось таким чином ниточку, що прямо з петлі вона попереду була, то зараз ми накидемо ось так, що петля точніше, ниточка з петлі йде ззаду наперед. І далі я пров'язую лицьову за задню стіночку, ось таким чином, і в мене вона виходить схрещеною. І далі я пров'язую виворітню петлю. Все. В'яжу за малюнком, і наприкінці ряду знову додам петлю перед ось цією останньою виворітньою. Тож, давайте пров'яжемо ряд і ще раз з вами додамо цю петлю. Завершую ряд, пров'язую виворітню, це та петля, яку ми додавали, і далі підхоплюю ось цю перемичку, накидаю ось таким чином ниточку на шпицю, вона виходить з петлі ззаду наперед. І за задню стіночку, за задню дужку пров'язую схрещену лицьову. Ось таким чином. І остання петля в мене виворітня. Все. Ряд ми дов'язали. Далі слідуючий ряд в'яжемо без змін, без додавань, просто по колу пров'язуємо за малюнком і через ряд знову додаємо з одного з іншого боку перед останньою і після ось цієї першої петлі, все так, як ми вже робили. І всього я додам по 14 петель з одного боку і з іншого боку. Якщо у вас широка нога, якщо у вас високий підйом, можна додати більше петель. Отже, в мене все готово. Я додала петлі з одного з іншого боку, і зараз ми переходимо до наступного етапу, до збавлянь петель. Нам треба повернутися до тієї кількості петель, з якої ми починали працювати з нашою п'яточкою. Отже, в мене було 33 петлі на задній шпиці, тож зараз я буду збавляти петлі і повертатися до тих 33 петель. Що ми будемо робити? Я відокремила 5 петель посередині, і далі з кожного боку я буду робити збавляння. Я збавлю половину з одного боку, половину з іншого боку. Тож в мене загалом зараз 61 петля, в центрі я відокремила 5 петель, і в мене залишилося по 28 петель з кожного боку, тож я їх в половину збавлю, і в мене всього залишиться 28 петель, плюс 5, що я залишила, то це буде якраз 33 петлі, які мені потрібні. Отже, починаємо збавляти петлі. Я перегортаю в'язання на виворітню сторону, тому що я вже тут пров'язала всі петлі, і зараз я буду працювати із виворітньою стороною. Як ви бачите, я відокремила маркерами ці петлі, і зараз я буду прив'язувати і доходити до ось цього дальнього маркера. Зараз я буду все пров'язувати вже виворітніми петлями, я не буду дотримуватися малюнку, який ми вив'язували за схемою, і в лицьовому ряді ми будемо в'язати лицьові петлі, тобто в нас попереду буде лицьова гладь. Тож я зараз просто лицьовими петлями пров'язую до дальнього маркера, першу петлю я зніму, і далі просто в'яжу виворітні. І доходжу до, як я вже сказала, дальнього маркера, до другого маркера. Отже, я пров'язала виворітні петлі, в мене залишилася одна петля перед маркером, я поки її перекину на
праву шпицю, зніму маркер, поверну на ліву і далі ось ці 2 петлі пров'язую разом, пров'язую виворітньою. Ось таким чином. І наступну петлю також. Все. Далі розгортаю в'язання. Маркер я вже не буду вішати, тому що в нас тут і так буде видно, докуди нам треба в'язати, до якої петлі. Отже, першу петлю знімаю і далі в'яжу лицьовими до слідуючого маркера. Ось в мене залишилася остання петля перед маркером. Я її прикидаю і знову назад. І тепер 2 петлі разом пров'язую, але я ось таким чином зроблю. Спочатку перекину петлю на праву шпицю, пров'язую слідучу петлю і накидаю її ось таким чином. Тобто ми робимо пров'язування 2 петель з наклоном ліворуч. І далі ще одну петлю. Все, пров'язали. Перегортаємо назад. Знімаємо першу петлю і починаємо в'язати виворітніми. Дивіться, ось тут у нас така дірочка, це там, де ми розгорталися. Ми в'яжемо до цієї дірочки, не дов'язуючи одну петлю. Отже, я вже майже наблизилася, пров'язую ось останню петлю. І далі, ось вона, ця дірочка, ми цю петлю і слідуючу пров'язуємо разом, пров'язуємо виворітньою. І ще одну петлю слідуючу пров'язуємо. Далі розгортаємось. Принцип в нас такий самий. Ось, ми дивимось, де ми тут робили наше збавляння, де в нас тут дирочка ця. Ми дов'язуємо до неї. Так, першу петлю перекидаю. Далі в'яжу лицьовими. Ось я дійшла, бачите, ось вона ця дірочка, до неї. І знову ось цю останню перед поглибленням цим петлю і слідуючу пров'язую разом з нахилом ліворуч. Для цього просто перекидую петлю на праву спицю, пров'язую лицьову і накидую попередню петлю на тільки но пров'язану. І ще одна петля додаткова пров'язується. Все. Так ми в'яжемо до тих пір, поки не скоротимо всі петлі. Знову розгортаємось, знімаємо крайню петлю, в'яжемо петлі до слідучого ось цього місця, де в нас така дірочка, так, сформована. І ось цю петлю перед дірочкою і після пров'язуємо разом, і наступну петлю також потім розгортаємось, і так ми в'яжемо, як я вже сказала, поки не збавимо всі петлі. Я зробила збавляння, і останні петлі з кожного краю я пров'язала виворітніми. Ось ця остання петля і протилежна, так, крайня петля виворітніми, задля того, щоб відокремити ось нашу стопу, яку ми в'яжемо лицевими петлями, від 3 лицевих петель, оцієї смужки, так, яку ми обрамляємо виворітніми, задля того, щоб вона була помітна, так, і задля того, щоб в нас зберігся ось наш основний візерунок. Тож, закінчуємо так наш ряд, і з протилежного краю також пров'язуємо петлі лицьовими. І далі ми переходимо до в'язання по колу і в'яжемо довжину стопи. Єдиний момент, що ось тут при переході до першої петлі треба пров'язати так, щоб, ну, скажімо так, не мати дирочку ось тут, в цьому місці, з одного і з іншого боку. Тому я підійму із перемички дужку петлі і пров'яжу її разом із цією виворітньою петлею, тому що тут, ну,
якщо нічого не зробити, буде такий зазорчик. Тож, що я буду робити? Ось тут в мене така перемичка, ось я її підіймаю, накидаю на шпицю. Так. І тепер я разом все це пров'яжу виворітньою петлею. Не дуже зручно, але значить, я зараз підхоплю обидві петлі і пров'язую. Так, пров'язую виворітню, а далі просто в'яжу до кінця, чином підтягую ниточку, все, і переходжу на перед шкарпетки, пров'язую за малюнком і в'яжу по колу необхідну довжину стопи до мизинця, щоб він був закритий, і потім будемо закривати петлі миска. Я пров'язала 9 рапортів і тепер буду переходити до збавляння петель і формування миска. Зараз я буду збавляти петлі через ряд і таких підходів зроблю 5. І після цього буду вже збавляти в кожному ряді. Отже, ми робимо слідуюче. Я пров'язую першу петлю, далі ось таким чином розгортаю петлю, тому що я буду пров'язувати 2 петлі з нахилом ліворуч. Ось таким чином. І далі пров'язую всі петлі лицьовими. Отже, в мене 3 петлі на шпиці. Я пров'язую 2 петлі разом з нахилом праворуч, підхоплюю петлі, пров'язую лицьовою. Ось, і далі останню також пров'язую лицьовою. Те саме я роблю на іншій стороні. Отже, притягую шпицю, далі витягую дальню шпицю, пров'язую першу петлю лицьовою, а далі 2 слідуючі пров'язую разом і при цьому роблю нахил ліворуч. Ось таким чином. І знову пров'язую всі петлі лицьовими. І в кінці також збавлю 1 петлю. Ось таким чином за передню стіночку я зараз підхоплю 2 петлі, прив'язую лицьову і останню петлю також лицьовою. І, як я сказала, слідуючий ряд ми пров'язуємо без змін, без збавлянь. Через ряд робимо знову такі ж самі збавляння. Так, повторюємо 5 разів, а потім просто пров'язуємо збавляння в кожному ряді. До тих пір, доки в нас не залишиться зовсім мало петель. Ну, давайте спочатку зробимо збавляння і подивимося, скільки ми залишимо. Ну, десь 5-6 петель залишимо на шпицях і потім будемо закривати мисок. Я вже зробила всі необхідні збавляння, і в мене залишилось на шпицях по 5 петель. І тепер я вже обрізала ниточку, встромила металеву голку ось таким довгим вушком, буду закривати ці петлі. Кожну петлю я буду прошивати двічі. І робити це по черзі. Спочатку 1 раз прошила на шпиці, що ближче до мене, потім 1 раз прошила на дальній шпиці. Повертаюся, 2-й раз прошила, зняла петлю на передній спиці, і 2-й раз прошила, зняла петлю на задній. І повторюємо. Так, і нам лише треба запам'ятати рухи. Ось в нас просто в шахматному порядку все відбувається. Та шпиця, що ближче до мене, я встромляю голку зверху вниз, або, якщо вам це буде легше запам'ятати, з правої сторони до лівої, так, зверху вниз. В слідуючий раз буду знизу вверх. А ось на дальній шпиці, навпаки, якщо я тут починала зверху вниз, то тут знизу вверх.
як ми це робимо? Тобто я ось так заводжу голку знизу і догори. Ось так витягую. Так, і далі повертаюся до петлі на передньої шпиці. Тож, якщо я минулого разу робила зверху вниз, то тут знову буду вже чергувати, вводжу знову голку вже знизу вверх. Ось таким чином, і вже коли вдруге прошиваю, то я петлю знімаю і підтягую ниточку. Далі повертаюся, і при цьому, коли я зняла цю петлю, наступну прошиваю і повертаюся до нашого алгоритму зверху вниз. Тобто, коли одну зняли, то другу прошиваємо одразу. Далі, ось зараз я вдруге буду прошивати петлю на дальній шпиці, її зніму і буду одразу другу прошивати. Отже, якщо ми починали що знизу вверх, то зараз зверху вниз. Знімаю, так, цю вже петлю. І одразу прошиваю другу петлю на дальній шпиці, і все робимо, як і з попередньою петлею. Прошиваємо знизу вверх. Тобто ми можемо, якщо плутаємось просто цей алгоритм, записати, тобто ближче зверху вниз, вдруге знизу вверх. Дальня знизу вверх, вдруге прошиваємо зверху вниз. Все, дуже просто. Все, прошили, повертаємось до передньої шпиці. Тут ми вже один раз прошили цю петлю, тож зараз будемо вдруге її прошивати і знімати, тому що вже вдруге. І прошиваємо знизу вверх. Ось, і знімаю одразу, переходжу до слідуючої петлі, а слідуючу петлю зверху вниз прошиваю. Все. Далі друга шпиця, тут ми також вдруге прошиваємо вже петлю, її прошиваємо зверху вниз, це в нас другий крок, знімаємо. І слідуючу петлю ми прошиваємо знизу вверх. Ось таким чином, знизу і вверх. Так, підтягуємо. Далі повертаємось до передньої шпиці, вдруге вже будемо прошивати, тож прошиваємо знизу вверх і знімаємо. Далі у нас слідуюча петля, її пров'язуємо, прошиваємо зверху вниз, повертаємось на дальню шпицю, вдруге пров'язуємо петлю дальню і робимо це зверху вниз. І знімаємо петлю, тому що вона вже вдруге пров'язана. І одразу в'яжемо, точніше, прошиваємо знизу вверх слідуючу петлю. В принципі, алгоритм простий, просто треба не наплутатися ось у цих рухах, тому я ж кажу, можна це собі позначити, виписати і все, і не плутатись. Вдруге прошиваємо передню петлю, ось цю крайню на передній шпиці, і це робимо знизу вверх. Так, одразу прошиваємо наступну петлю, як завжди, зверху вниз. Залишаємо поки її, повертаємось до дальньої шпиці, вдруге прошиваємо цю дальню петлю зверху вниз, будемо її знімати, отаким чином, і прошиваємо знизу вверх одразу другу петлю на дальній шпиці. Залишаємо поки, і зараз вже вдруге пришиваємо ось цю петлю і робимо це знизу вверх і знімаємо її. І в нас залишилася одна петля на дальній шпиці. Ми пришиваємо її зверху вниз і знімаємо. Все. Далі
трошки підтягуємо і виводимо ниточку на виворітню сторону. Тобто, так, голочкою. Зараз беремо і витягуємо на виворітню сторону, і там ниточку ми зафіксуємо. Ось, зафіксуємо гарненько. Так, починаємо її ховати. Ось підтягуємо дужки верхніх петель. Це можна робити хаотично, ніякої системи тут немає. Отже, можна зав'язати невеличкий вузлик. Так. Можна цього не робити, якщо ви на декілька сантиметрів просто ось так в хаотичному порядку будете ховати ниточку, то вона тут, в принципі, добряче сховається. І також можна підклеїти хвостик, якщо у вас є спеціальний клей текстильний. Ну, в мене його нема, тож я ось так просто заховаю цю ниточку. І зараз можна буде обрізати її. Я думаю, тут принцип зрозумілий. Завершимо цю роботу, ховаємо другий кінчик, і наша шкарпетка готова.